У музично-драматичному театрі імені Шевченка завершився фестиваль «Чернігівське відлуння», який збирав на малій сцені любителів моновистав та акторів з усього світу. Закривали 18-й фестиваль гості з Грузії. Я хочу, щоб татар повіз з Чернігівської щедрої української землі на добру згадку диплом учасника фестивалю. Остання цьогоріч вистава в рамках фестивалю була грузинською мовою. Втім, начебто великих труднощів у розумінні вистави глядачами не було. Подіям і по настрою було все зрозуміло, то, звісно, якісь моменти десь пройшли мимо, але все-таки цей стан передавався і можна було зрозуміти. Ну, тим паче в грузинській мові також багато іноземних слів, які можна було зрозуміти, наприклад, як студенти. Та й гості з Грузії всіляко допомагали глядачу зрозуміти сенс того, що відбувається на сцені. Звісно, складнощі є, коли глядач не знає мови. Я старався все передати жестами і пластикою рухів. Щоб ви знали, коли я виступаю в Тбілісі, уваги на жестах менше. Іноді навіть не треба слова. Все це передається. І пластика допомагає, і головне, серце допомагає. Моновистава «Могильщик» про актора, який хотів грати Гамлета, та отримав роль другого плану з лопатою в руках. Ще його дуже непокоїли почуття до однієї з героїнь шекспірської п'єси. Чи проведуть і наступний 19-й фестиваль «Відлуння» в Чернігові, покаже час. Втім, у драмтеатрі натякали на таку можливість.